Представьтесь, будь ласка, і розкажіть нам про обставини і вашу участь в затриманні Іршевсько-Виноградівського військового комісара Юрія Богдана. Я Мілканець Сергій Сергійович, Ужгородської військової частини. Я Герзанов Євген Михайлович, Ужгородської частини. Військовослужбовець. Військовослужбовець. Розкажіть, будь ласка, нам про те, що відбувалося в лютому 2015 року. 9 лютого я зранку прибув на службу. Після построєння дето 18-20 тимчасовий командир нам мені сказав, що підеш на КПП, поможеш, там приїде людина із СБУ, поможеш щось там їм. Він каже, ти будеш в їхньому розпорядженні. Він має прийти на 9 годину. Ну, я вийшов на КПП, там вже нас чекали. Чекав працівник СБУ. Я сів з ним у чорну Шкоду. Ми поїхали в місті Ужгород на вулицю Поштову. Там я пересів в стального гольфіка, де мені сказали, що типу, от треба підписати ксерокопії $100 купюр. Ну, там я підписав, так як мені сказав командир, що я в розпорядженні цього працівників СБУ. Ну, я не задумуючись підписав. Потім це було дето година 9.30 так, ранку. Потім ми звідти виїхали, поїхали в сторону Мукачева. Мукачево ми проїхали, ми приїхали в Іршаву, зупинились біля супермаркета «Барва». Там, де-то ми стояли годинку, може чуть більше. Звідти там поступив дзвінок водителю. І потім водитель підвіз мене до цього, до кафе біля військомата в Іршаві. Там сказав, виходиш, ти будеш понятим. Ну, вийшов, зайшов у кафе це, де вже побачив Богдана Юрія Юрійовича в наручниках, стоявшого біля обличчям до стіни. Після цього підійшла якась дівчина, там назвалась типу, експертом. Потім із штанів правого кармана Богдана Юрійовича вийняли 5 купюр по $100. Ну, як вони сказали, що купюри мічені туди-сюди. Ну, дивився, я там нічого не бачив. Потім мені дали підписати це. Ну, купюри упакували в конверті. Ну, якоюсь фарбою ці купюри мічені чи ні? Іменно купюри, вони якби світились чимось там. А типу, руки? Руки Богдана Юрія Юрійовича не світились, не в приміщенні, там ізначально, де він стояв, вони нас потім типу, водили в кімнату, ну, там, де темно було, там ми заходили, там теж руки не світились. Потім вони це все відпечатали, типу, ми порозписувались на цих конвертах, потім ми пішли до його кабінету, військкомат, зайшли туди, там вони ізлучили працівники СБУ, вилучили його. Блокнот, поставили конверт опечатали, ми розписались і поїхали в Ужгород. В Ужгороді біля військової прокуратури ми обмінялися номерами телефонів з працівниками, вони сказали, що треба почекати там десь півгодинки, щоб підписати якийсь протокол. Ну, звісно, це пройшло не півгодини, пройшло де-то 3 години. Ну, потім мені передзвонили, щоб зайшли в це в кабінет. Я зайшов в кабінет. Вечором там уже був Богдан Юрій Юрійович, ну, там, з адвокатом, не знаю. Зайшов я, мені дали вечором підписати протокол затримання. Я його підписав. Ну і все, після цього мене повезли на вулицю Проспект Свободи біля Закарпаття, там висадили. Після чого мені дав один з працівників СБУ 100 гривень, каже, просто на тобі, що ти типу, цілий день з нами катався, щоб на кофе було. Ну все, я пішов додому. Після цього 13 лютого
Я був у Мукачеві госпіталі, в військовому госпіталі. Де-то в обід я вже збирався їхати в Ужгород. І тут поступив дзвінок від працівника СБУ, сказали, що я забув там щось підписати, ще якісь бумажки. Це було де-то обід, може, час дня, може, два дня. Точно не пам'ятаю. Спитали, де я нахожусь. Я сказав, що в Мукачеві в госпіталі. Типу, хочу, збираюсь їхати на Ужгород, в обід де-то. Працівник СБУ мені сказав, так почекай, каже, я 2 хвилини, я буду біля цього заодно, каже, підпишеш там бумажки якісь, бо ми там забули щось підписати. І я, каже, буду їхати на Ужгород, я тебе заберу. Я почекав біля госпіталя, під'їхав темного кольору Volkswagen, Б5, Б6, особу марки не пам'ятаю. Спереді сиділа дівчина, я ззаді сів, ми поїхали. В сторону завезли дівчинку в Івановці до магазину. По дорозі, поки ми їхали, нас працівник СБУ познайомив, сказав, що це заявниця, яку звати Євгенія. Познайомив нас з нею, там ми дівчину висадили біля магазину, звідти від'їхали, може, метрів 50-100. Він виняв бумажки, протоколи. Які протоколи, точно не пам'ятаю. Ну і все, оце я підписав 13 лютого. Ви читали ці протоколи? Ні, не читав. Не читав, тому що він каже, давай, швидко, там, спішив кудись, чи що там. Так що я не встиг прочитати, що там. Ви підтверджуєте те, що ваш товариш? Так, я підтверджую всі слова Сергія Мілканича. Дякую.